святковий автопробіг. Колоною ретромашин відзначили День перемоги над нацизмом у столиці та регіонах. Як сьогодні війну згадують ветерани. Ковідна війна. В Індії тисячами ховають своїх громадян, а кількість нових інфікованих коронавірусом зростає щодня. Чи є зброя проти нового штаму? За справу береться Конгрес. Американські законотворці ініціюють розслідування щодо походження коронавірусу. Чи є підстави вважати пандемію штучною? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю! З квітами та пам'яттю про подвиг Україна відзначає День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 76 років минуло відтоді, як війська Вермахту капітулювали над Рейхстагом, підняли прапор перемоги. Ціна ж перемоги була надзвичайно високою. В Україні від бойових дій потерпав кожен регіон. Зруйновано 700 міст та 28 тисяч сіл. З фронту не повернувся чи не кожен п'ятий українець. За підрахунками історії, у Другій світовій загинули від 6 до 8 мільйонів наших співвітчизників. Святкування Дня Перемоги у столиці почалося з Алеї Слави. Квіти до вічного вогню поклав президент Володимир Зеленський. Пам'ять загиблих бійців Другої світової вшанували хвилиною мовчання. Воїни почесної варти салютували та пройшли урочистим маршем. Відвідав президент Національний музей історії України. Там до Дня Перемоги відкрилася тематична виставка. Перемога над нацизмом для нас – це гордість. Гордість за українців, гордість за наших предків, які були невід'ємною частиною перемоги, спільної перемоги, де всі країни та народи, що боролися з нацизмом, були важливими. Без приставки «більш» або «менш». І ми ніколи і нікому не дозволимо мінімізувати внесок в перемогу українців, які не лише захистили свою землю, але й у складі радянської армії і військ союзників антигітлерівської коаліції спільно з десятками інших народів не дали нацистам панувати у Відні, у Парижі, Празі, Варшаві, Мадриді, Будапешті, Амстердамі, Брюсселі, Римі, Берліні та багатьох інших містах планети. День перемоги відзначили у столиці святковим автопробігом. Колона ретромашин від самого ранку їздила пам'ятними місцями столиці. Пам'ять загиблих воїнів вшанували сотнями червоних гвоздик і випустили у небо білих голубів як символ миру. Як усе було, розкажуть мої колеги. Київ, 8 ранку, у центрі міста людно. З оберемками квітів усі чекають початку святкового автопробігу. Як і в минулі роки, організували його нардепи від опозиційної платформи «За життя». Цьогоріч захід стартує символічно від проспекту Перемоги з покладанням квітів до танку Т-34. Учасники святкового автопробігу колоною ретро-автомобілів вирушають до стели перемоги під музичний супровід пісень воєнних часів. Перемоги нардепи від опозиції зустрічаються з ветеранами Другої світової. Після щирих слів подяки і шани у небо злітають десятки білих голубів. Кожен як символ миру, бо саме зараз його так бракує Україні. Ми дуже благодарні нашим ветеранам, які з кожним роком, на жаль, становиться все менше, але які знаходять всі сили быть с нами в этот праздник, напоминать о великой победе. И пока они живы, мы хотим пожелать им долгих лет жизни, пока они живы, они будут всегда у нас моральным стимулом, моральной ценностью. И мы никогда не забудем
то, что они вынесли, то, что они на своих плечах вынесли, то, какую страну они построили, прекрасную, процветающую. И сегодня, в этот День Победы, мы хотим пожелать, чтобы в стране скорее наступил мир, чтобы закончилась эта война, чтобы страна обрекла мир, стабильность, развитие. Вот для этого мы хотим, чтобы не было память о войне была, а Великой Отечественной войне всегда в наших сердцах. Зберегти національну пам'ять і не дозволити переписати історію – мрія і прохання ледь не кожного ветерана. Бережіть престарілих людей. Для весняних, зелених алей коріння більш, ніж рідня. Бережіть престарілих людей від образи, негоди. Щодня за спиною них війни і смог, роки тяжкої праці і битв. Ну, у старості слабенький крок. І дихання нерівний ритм, і у старості сили не ті, днів не прожитих малий запас. Бережіть престарілих людей, без яких не було б і вас. Ура! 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 Дякую. В опозиції запевняють, готові боротися за історичну правду. Мы ведем борьбу за сохранение исторической памяти, за сохранение той славы, которую добыли наши предки и которую мы должны чтить не только в эти годы, а в веках. Это праздник славы той победы, которую 76 лет тому назад добыли в боях кровопролитных, в боях добыли представители Украины, других союзных республик. Это победа советского народа. И мы чтим память героев, мы чтим память героизма тех, кто трудился и ковал победу в тылу. Мы, как оппозиционная платформа «За жизнь», партия, которая чтит героизм Великой Отечественной войны, год тому назад пообещали создать общественное движение «Украинский фронт защиты национальной памяти, защиты истории, в том числе и Великой Отечественной войны». Вирушив центром столиці, бульвар Тараса Шевченка, Хрещатик. Вшанували пам'ять генерала Ватутіна. До пам'ятника поклали квіти. Парк вічної слави. Тут на ветеранів чекали кияни. Прийшли віддати їм шану за перемогу. Згадували тих, хто визволив українську землю. І тих, хто з війни не повернувся. Як знак подяки – квіти біля вічного вогню. Довгих років життя, здоров'я, всього хорошого. Буду сподіватися. І хотів би бачити вас через рік, от цей же. Прийдемо. Подарунок героям сьогодні зробила, здається, і сама погода. Сонячне київське небо теж наче раділо далекій перемозі 45-го. Марина Остапенко, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Автопробіги відбулися і в регіонах України, а ще від заходу до сходу сьогодні містяни вшановували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни. До пам'ятників люди йшли з лампадками та квітами, а ветерани зі сльозами згадували останні дні війни. Мої колеги готові розказати більше. Військовий оркестр, сотні людей на площі та незліченна кількість квітів біля монумента перемоги. Так 9 травня відзначали в Чернівцях. Ветерани згадують останній день страшної війни. Звісно, ми були всі раді, відмічали салютом, коли нам об'явили. Вот сожалели, что не все мы дошли до победы. Активісти відновили пам'ятники по всій області. Відреставрували танк, який першим увірвався до окупованих нацистами Чернівців. Привітали кожного ветерана. До кожного прийшли додому. Кожному спитали, що потрібно, яка потрібна допомога. Комусь там скопали городи, зорали городи, комусь продуктовий набір, комусь на лікування дали. Тобто треба цінувати от кожного ветерана і треба якось його долучати до виховання молоді. Михайло Олександрович воював уже в 13-річному віці, був розвідником. Старші побратими називали його просто «син полку». Нині фронтовику 93 роки. Ми шутили між собою і говорили, розрішіть доложити коротко і просто. Я великий охотник жити, літ до 90. Це свершилось.
У пам'ять про загиблих воїнів опозиціонери поклали квіти до меморіалу слави. День перемоги у Херсоні розпочався біля меморіалу в парку слави. Близько 30 автівок вирушили на автопробіг. Вони важні, звісно ж, прежде всього, слідуючим поколінням. Ми повинні показати и дать почувствовать им вот это ощущение этого праздника. Без сомнения, конечно же, очень важно дать возможность и ветеранам почувствовать, что о них помнят, что чтят этот праздник, что мы все вместе и дальше будем делать все возможное для того, чтобы память о великом подвиге народа-победителя не угасала. На чолі святкової колони символічно «Побєда». Такі ГАЗ-М20 випустили саме до Дня перемоги. Цьому уже за 60, але він працює як новий і дасть фору багатьом сучасним автівкам. Він дуже удобен на ходу на сьогоднішній день, включає дорожне покриття неудовлетворительного качества. Очень мягкий, комфортный автомобиль. Аналогов на сегодняшний день среди современных практически нет. Это только Rolls-Royce или Bentley. Із прапорами перемоги під супровід військових пісень святкова колона проїхалася знаковими вулицями, привертаючи увагу містян. Випадкові водії сигналили на знак підтримки, а пішоходи махали руками та аплодували. З Херсону автопробіг вирушив до Каховки, а завершився аж в Генічинську. У Сумах День перемоги теж автопробіг. Сучасні раритетні автівки проїхалися центром міста у пам'ять про всіх тих, хто виборював мир. День Победы – это объединяет всех людей, и мы хотим, чтобы его не забыли. Мы последнее поколение, которое видело и общается с нашими ветеранами, и знаем истинную историю Великой Отечественной войны. И поэтому мы хотим, чтобы сохранить, сберечь этот память, сберечь о том героическом подвиге, который совершили наши деды и прадеды. До меморіалу вічної слави люди несуть квіти. Людмила Семенівна шукає на стелі ім'я своїх рідних. Ось дивіться, школа Олександр Карпович. Уже Тоня, сестра це моя, то вона вже в архіві знайшла вже документи. А цим жінкам, коли розпочалася війна, було лише по 5-6 років. Але вони добре пам'ятають жахи життя в окупованому місті. Помню фашистів зі свастиками, з овчарками, коли вони облаву робили, як ми одних ховались. Дуже гарно пам'ятаю бомбіжки, як ми переховувались у підвалах, погрібах таких. Ось, і дуже добре пам'ятаю. І для мене це не праздник, це сльози, це горіч та, що я пережила у дитинстві. Пам'ятаю і німців, пам'ятаю, і бомбіжки пам'ятаю. Батько загинув, батькових два брати загинули. Мамині сестри були у Германії, по тому що забрали в Германію. Та найсильніші спогади про травень 45-го. І дуже добре пам'ятаю, як вже об'явили, що перемога. І мама нас вивела на вулицю, тепло було, руки всі вгору підняли, молились Бога, слава Богу, закінчилося це страшне лихоліття. Для Одеси один з головних меморіалів – це пам'ятник невідомому матросу на Алеї Слави. Саме сюди вшанувати пам'ять героїв сьогодні прийшли тисячі одеситів. Поклали квіти і депутати від опозиційної платформи «За життя». В руках вони несли портрети своїх рідних, які брали участь у Другій світовій. Я всей душі поздравляю наших земляків, одеситів, всіх громадян України з Днем Победы. Ми благодарні ветеранам за те, що вони принесли мир, независимость, свободу нашему народу. Никакие там новые веяния, там новые какие-то идеологические вводные не могут поменять тот генетический код, который есть у одесситов, вольного города, свободного города, сильного города, города-героя. Особливе свято влаштували у селі Старі Маяки. Там відновили меморіал воїнам, які боронили край під час нацистської окупації. Тепер тут благоустрій, алеї вимощені плиткою. Проєкт реконструкції розробили місцеві школярі. Ось такий собі зв'язок поколінь. Ми об'явили конкурс серед дітей. І в цьому участвували всі діти і небайдужі. І потім ми взяли архітектора, який воплотив всі ті бажання цих дітей, починаючи з плитки.
плитки, освітлення, благоустрій, висадження дерев. Мені дуже приємно, що з'явились люди, які реально знають історію і боліють, і відновлюють пам'ять наш. Це ми повинні всі і передати нашим дітям, молодежі нашу, що ми повинні відновити всі пам'ятники. Це наш пам'ять. Ці люди, які погибли і сьогодні оставили нам таку країну, забивати нашу історію, я вважаю, що ми не маємо права. Це наша історія. Кажуть, цей позитивний досвід має бути поширений по всій країні. Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер». Перегони до Дня Перемоги. У Черкасах місцевий яхт-клуб приурочує відкриття судноплавного сезону до 9 травня. Майже два десятки яхт спустилися на воду і влаштували змагання вздовж міської набережної. Такі заходи черкаські яхтсмени проводять вже 40 років поспіль. Сьогодні традицію ледь не зірвала погода. На власні очі все бачив наш Станіслав Кухарчук та готовий поділитися враженнями. Ранок на причалі черкаського яхт-клубу кипить робота. Екіпажі яхт готуються до виходу на воду. У яхтсменів стартує сезон навігації. Капітан судна Анна зізнається, чекав цього дня ще з осені. Чекали, працювали, десь місяць роботи треба, щоб підготувати її до виходу. Так що цього чекають всі тут, можете і не питати. У яхт-клубі понад півсотні суден, але на воду сьогодні спустили тільки 17. Ті, хто залишився на березі, з сумом спостерігають за колегами. Олександр жаліється, до відкриття сезону просто не встиг підготуватись. Так і ваш не готовий трохи. Робота пізня, кажуть, весна у нас трохи не вийшло по часу, але будемо наздоганяти. Традиційними для відкриття сезону стали вітрильні змагання. Першим на катамарані «Аякс» виходить їхній незмінний суддя. Погодою капітан задоволений. Вітер – це хороша погода для парусників. Та у відкритому водосховищі ситуація не така оптимістична. Плесо Дніпра накрив поривчастий вітер. На метрових хвилях проблемою стало навіть пересування бортом. Хоч і з великими зусиллями, та суддівський катамаран помічає місце старту і дає сигнал для початку перегонів. 6, 7, 8, 9. Свісток! У таких умовах екіпажам яхт потрібно на швидкість пройти майже 10 кілометрів і повернутися на місце старту. Ближче до середини змагань вітер ще посилюється. Його пориви сягають до 20 метрів на секунду. Деякі екіпажі не витримують і складають вітрила. 4-5 лодок – це звичайне явлення, навіть в хорошу погоду, по яким-то причинам. Там щось таке лажом, там... Три лодки. Ну, поки три, да. Арку, вроді, ми бачили. Тим, хто залишився на дистанції, стало не переливки. На базу екіпажам треба добиратися вже проти вітру та хвиль. Яхта Олександра ледве потрапила у десятку фіналістів. Та для цього команді довелося добряче попрацювати руками. Ну, що з ними сталося з сьогоднішніх перегонів? Ви бачите, що все, це вже не сміття. Саша зізнається, що вчора проведення змагань було під загрозою через штормове попередження. Та черкаські яхтсмени таки вирішили ризикнути, адже для них це не просто відкриття сезону. 9 травня ми виходимо на воду, шануємо пам'ять наших ветеранів. Сьогодні відбулося також по сценарію, вже відбулося у нас вихід на воду. І сьогодні ми також шанували. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Молитва за жертв та героїв. Панихиду за загиблими у Другій світовій війні відслужила сьогодні у парку Вічної Слави. Очолив її предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Молилася сьогодні за здоров'я ветеранів війни та за те, щоб якнайшвидше повернувся мир в Україну. Ми молимося за спокій тих, хто пройшов цей складний час війни і хто віддав своє життя за віру і батьківщину. А також молимося за тих небагатьох, уже, хто залишився живих, які були учасниками цієї великої перемоги, які її кували, які її будували. Нехай Господь померлим дасть вічне життя і спасіння, а живим дасть здоров'я і благословіння.
Ковід не став на заваді святкуванню Дня Перемоги, адже останніми днями статистика йде на спад. 5372 нових випадки. Такі дані за останню добу. За цей час померли від ускладнень 193 людини, одужали більше 9 тисяч. Найбільше нових зареєстрованих хворих у Дніпропетровській, Харківській, Одеській та Львівській областях. При цьому Мінохорон здоров'я нагадують, що в Україні триває вакцинація. Протягом доби імунізували 4843 людини. Понад 400 тисяч нових заражень за добу, не більше 3,5 тисяч смертей. Індія за останні дні б'є усі світові рекорди. Система охорони здоров'я не витримує. В уряді в усьому винуватять новий штам вірусу з подвійною мутацією. Як країна переживає чорні дні своєї історії та чи загрожує індійський варіант українцям? Спробували розібратися наші кореспонденти. Я привіз до лікарні свою бабусю. Втім, тут мені сказали, що місць немає. Тож ми тут під шпиталем чекаємо та сподіваємося, що для нас скоро звільниться місце. Хочу вірити, що моїй бабусі вдасться одужати. Я привіз сюди свою маму. Їй негайно потрібна допомога ШВЛ. Вона вже отримувала кисневу підтримку, проте цього виявилось недостатньо. Ми стоїмо в черзі та відчуваємо себе безпорадними. Не знаємо, коли нас приймуть. І таких людей тисячі. Лікарні переповнені, кисню катастрофічно бракує. І попри гуманітарну допомогу різних країн, ситуація в Індії досі критична. Нью-Делі помирає від спалаху COVID-19. Я пересуваюся рікшею та намагаюся надавати людям медичну допомогу на місцях. Тому що зараз не до всіх доїжджають карети швидкої. А також не всі можуть самотужки дістатися лікарні. 414 тисяч нових випадків на день. Індія вчергове побила світовий рекорд. Помирає щодня майже 4 тисячі людей. Крематорії вже давно не справляються. Тіла спалюють прямо на парковках. Перш ніж кремувати тіла, люди чекають по 6-7 годин. Це навіть не виходить зробити належним чином. Не вистачає ні місця, ні священників. Тут довгі черги, і люди змушені робити це поза межами крематорію. В уряді країни стоять на своєму. Нова смертоносна хвиля – результат поширення місцевого штаму з подвійною мутацією. Та й світові, і українські експерти певні, це далеко не основна причина. Найбільше значення має якраз недотримання карантинних умов. Тому що там ще в грудні вони вирішили, що в них вже є колективний імунітет. І пояснили, що вже не потрібно дотримуватися правил. Ну і от, власне, на дотримання всіх правил і, скажімо, і поширення значне вірусів привело до такого значного спалаху. А цей новий варіант, він, власне, тільки додав полум'я в це багаття. Якби то було такий штам абсолютно серйозно і тяжкий, ну, закривали б, мабуть, ситуацію так, як закривали тоді, коли з'явився британський штам. І коли ВОЗ оголосила про підвищену небезпеку, а зараз оголосила про підвищений інтерес. Оскільки дуже багато населення перехворіло, а в інших територіях ще й плюс вакциновані. А в Індії не було такого інтенсивного процесу. Індійський штам активно шириться світом. Непал, Ізраїль, Туреччина, Швейцарія, Франція, Румунія. У сусідній Польщі вже виявили 16 випадків. В тому числі у дипломата, якого цього тижня евакуювали з Індії. Те, що невдовзі штам вірветься в Україну, імунологи не сумніваються. Називають навіть можливий термін до кінця цього місяця. Та при цьому додають, індійський сценарій у нас мало ймовірний. Він не змінився настільки, щоб імунна система людей, хто перехворів, його не розпізнавала, тож поки бити на сполох не варто. І хоч індійський штам прозвали подвійним мутантом, насправді він має щонайменше 13 мутацій. Дві з них викликають особливий інтерес. Це, власне, є поєднання мутацій, яка була визначена деякий час тому назад в Каліфорнії. І друга мутація, яка дуже подібна до мутації, які несе південноафриканські і бразильські варіанти. Він може швидше зв'язуватися з рецепторами, тобто він може швидше інфікувати людей. Дослідження індійського штаму ще тривають. При цьому експерти закликають продовжувати вакцинуватися. Існуючі вакцини, по попереднім даним, працюють все ще проти цього штаму. Деякі працюють з меншою ефективністю, але все одно працюють. Але якщо цей штам чи ці варіанти штамів будуть і в подальшому так активно мутувати, є така ймовірність, що ефективність вакцин деяких, принаймні, буде принципово нижча.
Аби цьому запобігти, треба працювати на випередки, вважають експерти, і вже зараз розробляти нові вакцини. А людей закликають дотримуватись карантинних обмежень та щеплюватися. Це поки що основна зброя проти активного поширення ковіду. Лариса Зубенко, Анна Камінєва, Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер. На фронті сьогодні тиша. Не від ранку ворог не обстрілював українські позиції. Проте вчора під вогонь потрапила Мар'їнка, Новгородське та Південне. Вогонь противник відкривав 5 разів. Про ситуацію на фронті детальніше розкаже Ігор Ловинок. Чим нижче ходиш, тим краще. Отака тут реальність. Передова в районі Горлівки – одна з найгарячіших ділянок фронту. Довжелезні окопи. На позиціях від укріплення й до укріплення пересуватися можна тільки так. Адже тут майже з усіх боків за тобою пильнують очі супротивника. Обстріли снайперів доволі таки стали ми частішими, ще більш прицільними. Можливо, хтось їх скеровує з певних місць, можливо. Окопна війна в усіх своїх проявах. Працює стрілецька зброя і ворожа артилерія. Під вогнем опиняються не тільки військові, а ще й мирне населення. Селище Новгородське. Напередодні ввечері бойовики вдарили з мінометів по житловому сектору. Міни розривалися на людських городах. Ну, ось ви можете спостерігати один з сьогоднішніх подарунків. Тобто це розрив від 82-го калібру. І, як ви можете спостерігати, це все відбувається в 100 метрів від будинків, де проживають люди, де входять діти. Тобто, я не знаю, чому вони ведуть вогонь іменно сюди, але до наших найближчих позицій тут далеко. Військові показують, міна розірвалася під характерним кутом, який визначає напрямок, звідки стріляли. І це околиці окупованої Горлівки. Напрямок зі широкої балки, яка знаходиться перед Горлівкою. А це вже фронтова Мар'їнка. Вчора бойовики вдарили по одній з вулиць містечка зі 100-міліметрової гармати «Рапіра». «Рапіра» – це така, як сказати, снайперська пушка. Вона стріляє дуже точно, дуже потужно. По суті, це танкова пушка. І вона завдає дуже великі шкоди, насправді, тому що має дуже важкий снаряд. Ворог зробив 6 пострілів. Снаряди вибухали посеред вулиці, де немає жодних армійських позицій. Натомість у пошкоджених будинках мешкає 3 родини. Осколки залітали у хати. За мить до вибуху пан Володимир з подвір'я зайшов у сарай. Каже, тому і вберігся. А тому, що як шарахнув, я в сараї сидів, я вже не виходив. Якщо б я сюди забіг, то там би мене й накрило. Бойовики зробили серію пострілів з високоточної артилерійської зброї по мирній вулиці. Помилка, армійці кажуть, таке неможливе. Мета невідома, але вже намічається тенденція, тому що на минулому тижні лупили по лікарні Мар'їнській, яка у Красногорівці знаходиться. Тепер влупили по вулиці з мирними мешканцями, як ми бачимо, тут перебите світло тепер. Ну, життя тут і так непросте для людей, а ще й прильоти ці. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Похід у засніжені травневі Карпати закінчився евакуацією. На Закарпатті рятувальникам довелося спускати з гори на спеціальних санях травмованого туриста. Порятунок здійснювали 2 професійних рятувальників, один з лижним спорядженням та другий на сноуборді. По завершенню рятувальної операції туриста віддали лікарям, а в гори він пішов разом з компанією 15 друзів. Вчора вночі на вершинах почався сильний снігопад, подекуди намало 20 сантиметрів снігу. Тож турист Негода застала зненацька. А вже за декілька хвилин на телеканалі «Інтер» розпочнеться святковий концерт «Перемога». Одна на всіх, де музичні номери переплітаються з реальними воєнними історіями. Не пропустіть. 80 років назад в Київ вошли німецькі війська. Окупація. Захваченном нацистами городе написал поэт-фронтовик Иосиф Уткин. Он погиб в 44-м. Теперь же Киев древний, без тополей вокруг. Казненные деревья лежат в пыли без рук. На мостовых обрывки старинных русских книг. На улицах отрывки немецких фраз и крик. А улицы глухие, кричи, хоть не кричи. И это город Киев. Ну ладно ж, палачи. Наши футболки в крови, но победа за нами. Победа за нами. День Победы!
С Днем Победы, дорогие единомышленники! Победа одна на всех! 9 мая в 20:30 на Інтері. І це все новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua. Залишайтеся на Інтері, а я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.